будь-яке її рішення буде вірним. Якщо мама може вбити свою власну дитину, то хто заборонить мені чи тобі вбити одне одного? А в цьому випадку це вже не твоє тіло, тому що це тіло іншої людини. Чоловік не має права про це міркувати, про аборт. Бо то не відповідальність чоловіків. Тільки жінка має право прийняти рішення, і будь-яке її рішення буде вірним. І до чого тут покараємо ту дитину? Цей скрін треба роздрукувати в рамочку і на стіну з підписом. Що може випродукувати постабортний синдром? Тому що постабортний синдром схиляє людину продукувати ось такі тексти. Здорова психіка з цим посперечається. Давайте по черзі. З останнього. І до чого тут покараємо ту дитину? Ще раз. Є жінка, є чоловік, між ними секс. Про обставини цього сексу давайте вже не будемо говорити. Суть не в тому, бо суть лишається та сама. Є жінка, є чоловік. І внаслідок їхнього статевого співжиття може народитися дитина. І тепер так, хтось не хоче тієї дитини. Ну, або він, або вона, або вони обидвоє. Як би там не було, дитина є, а вони не хочуть, щоб ця дитина була. Ну, давайте тоді покараємо цю дитину найвищою мірою. Причому, що найвища міра в багатьох країнах, включно з Україною, є вже скасована. Тобто, якщо людина зробила якийсь злочин, страшний і жахливий, її можуть посадити там на років 15, хоч це називається довічним. Ну, хоча довічно – це до віку, поки людина жити буде. А тут, по факту, дається найбільший вирок, найстрашніший – позбавлення життя невинної істоти, яка нічим не завинила, тільки за те, що її батьки не мають бажання, щоб ця дитина жила. Ну, не знаю, там, щоб не нагадувала про тата, або ми зараз збираємо собі там на Мальдіви. Ну, зараз це не актуально, зараз війна. Але хоча не всі чоловіки, але дуже багато жінок теж можуть собі десь там збирати на якийсь відпочинок. І стоїть на шальках терезів вибір. Ця дитинка народиться, і ми не поїдемо десь там на відпочинок. Або ні, дитинка не народиться, зато поїдемо на відпочинок. Тому, якби, одне на користь іншого. До чого тут покараємо цю дитину? Ну, так я питаюся, а до чого? Тому що коли карається злочинця якогось, то йому дається адвокат, йому дається камера. Його не можна поспішно до суду карати, його не можна катувати, його не можна бити. І ця людина має якісь свої права. А тут теж є людина. Тому що суто медично, біологічно і по генах, якщо розібратися, то ця людина є зовсім окремою одиницею, ніж тіло матері, ніж тіло батька. Так, вона складається з яйцеклітини матері і з сперматозоїда батька. Так, вона має в собі певні риси і від батька, і від матері. І не тільки від них, але там від дідуся, бабусі і так далі, і так далі. Але все-таки це окрема людина, яка так само, як і ми з вами, хоче тішитися цим життям, хоче любити і щоб її любили, хоче жити передусім. Але в якийсь момент, давайте, на 3-4, якщо нам це буде невигідно, ми спробуємо себе переконати. Це не чай, це ром. Тільки все рівно чай. Не виходить. А в випадку з дітьми це виходить. От люди собі подумали, що от це не дитина. І раз, в якийсь момент це перестало бути дитиною. Добре, зараз не про цей аргумент, зараз ця аргумент. Збірка аргументів. Смішних і жалюгідних. Чоловік не має права про це міркувати. Друзі, дивіться, до чого ми зараз дійшли і про що ми зараз з вами говоримо. Виходить так, що усі покоління феміністок, які боролися за те, щоб сказати, що жінка – це теж людина, які боролися за те, щоб в жінки також були такі самі права, як і в чоловіка. Чому? Тому що жінка – це також людина. І якби ми дійшли до того, до ситуації, яка зветься абсурдом. Чоловік не має права про це міркувати. А чому це він не має права міркувати? Він що, не людина? Чи інакше, чи жінка не людина? Адже ми говоримо про людину. Про яку людину? Ну, про трьох як мінімум. Є три людських особини в цій ситуації. Є людина – це ця жінка, вона ж матір майбутня. Або вона буде матір'ю дитини, яка народиться, або буде матір'ю дитини, яка буде замордована під її серцем. Є інша людина, чоловік, який теж був причетний з цим процесом запліднення, як мінімум.
Ну, є третя людина, яка є окремою людиною від тіла матері і окремою людиною від тіла батька. І в неї інші гени, в неї інша група крові, в неї і може бути інший колір волосся, очей, там різні показники всі психофізіологічні. То тепер як? Чоловік не може про це говорити. А чому це не може говорити? Ну, наприклад, чоловік цієї дитини може про це говорити. Чому? Ну, це його дитина. Це перше. Друге. А можливо, той, хто запліднений і має великі шанси не народитися, можливо, це теж чоловік. То він теж не має права говорити. Ну, немає, бо немає ще такої можливості. Він ще не навчився говорити, його ще не народили. Добре, але умовно кажучи, далі йдемо по цій чоловічій лінії, в цій жінки, ймовірної матері живої або ймовірної матері мертвої дитини, бо і в тому, і в іншому випадку вона все рівно мама буде, живої чи мертвої дитини, в будь-якому випадку. В неї є ще дідусь, наприклад. Ну, можливо, є дідусь, ймовірно. Можливо, ще живий, а можливо, вже його немає в живих. І він хоче мати онука або онучку. То він теж не має права про це вирішувати, тому що він теж тут ні при чому. Ну, але це ж його гени передалися. Це його кровна справа взагалі-то. Зрозуміло, що там батьки не мають вказувати, скільки і коли родити, і так далі, і так далі. Ми про це з вами на інших етерах говорили. Але сьогодні от чисто ось ця статева різниця, що чоловік не має права. Тобто не має права. Ще раз, чоловік має обов'язок платити аліменти, чоловік має право піклуватися за жінку і правильно буде робити. Я це активно підтримую, що потрібно за дитиною дивитися, за мамою дивитися, і саме чоловіки цим опікуються, і саме чоловіки є цими захисниками, дуже часто забезпечувачами, хоча є нюанси. Але не про все сьогодні, тільки про деякі речі. І тут він не має права. Не має права, тому що що? Тому що їй хочеться, не знаю, мати секс і не мати наслідків? Чи тому що вкралася ось ця лівацька ідеологія «моє тіло, моє діло»? Твоє діло – це з ким і коли спати. А в цьому випадку це вже не твоє тіло. І це вже не твоє діло. Тому що це тіло іншої людини. Не твоє. Ну, якщо ти кажеш, що все рівно це моє тіло, бо це в моєму тілі, ну, вибачте мене, ну, це суперечить логіці, здоровому глузду і біології. Ще раз, та людина має інший генетичний код, інші гени, інші хромосоми. Так, вона походить від тата і мами, але це вже не тато і не мама. Ця дитина є іншою особою. І тому взяти роздумувати, що от якщо мені це не вигідно, то я скажу, що це згусток клітин, а якщо мені це вигідно, то я буду бідкатися, що от я втратила дитину. То не відповідальність чоловіків. Тобто, як не відповідальність? Як платити аліменти, то відповідальність чоловіків. Як забезпечувати, оберігати і охороняти жінку, її дитину, то це відповідальність чоловіків. Але коли це не вигідно, то це не відповідальність чоловіків. Як це не відповідальність? Якраз таки відповідальність. Тільки тут питання все зводиться до того, чи ця дитина є дитиною чоловіка і жінки, чи випадкових статевих партнерів за різних обставин. Цих обставин буває багато різних, і вони бувають дуже часто трагічні. Далі. Тільки жінка має право прийняти рішення. Ну, ще раз. От є той чоловік, а я знаю дуже багато випадків, коли жінки таємно від своїх чоловіків робили аборти. Ну, бо не хотіли народжувати дитину чи дітей. І тепер це тільки вона має право вирішувати. Ну так, але це його дитина також. Далі. І будь-яке її рішення буде вірним. Дорога авторка цього тексту, це буде надто поважно сказано. Ну ось цих букв, набору букв. Будь-яке рішення буде її правильним. Що за ахінея? Умовно кажучи, я зустрічаю там цю Альону, чи як там її звати. Я чи там, не знаю, хтось інший. Ну не знаю, російський солдат, скажімо, так? Зустрічаю і собі думає. От вбити мені цю Альону, чи спочатку повішити, а потім вбити? А може зґвалтувати, а може ще щось. І будь-яке рішення його буде правильним. Чого? Бо він має силу. Його зброя в руках є його аргументом. Так само тут. Жінка може вбити цю дитину, а може не вбити. І будь-яке рішення її буде правильним. Це з того самого розряду, що ось цей маніяк, московський вбивця, може подумати, от я вб'ю чи не вб'ю? Або якась будь-яка інша людина, от не знаю, от буде їхати хтось собі, не знаю, там, за кермом. І він собі трошки прийме градусів кілька на грудь.
буде їхати і буде йти ось, наприклад, авторка ось такого коментаря, умовно кажучи, буде йти по тротуару, він так подивиться і думає, збити мені її чи не збити? Щось вона мені не подобається, не знаю, там, нехай буде колір волосся не сподобався, чи там ковтинка не сподобалася, чи, ну, просто щось йому не сподобалося, так йому захотілося. Він має таку владу, він має таку силу. І зіб'є він її чи не зіб'є, і будь-яке його рішення буде правильним. Так? Правильним чи неправильним? Ніхто не буде бачити. Ніхто. Не буде свідків. Він може це зробити безнаказано абсолютно. Така логіка. Будь-яке її рішення буде вірним. Це прекрасно. Лівацтво розквіло буйним цвітом. Немає хорошого, немає поганого. Є просто моє бажання. І будь-яке моє бажання буде правильним. Ні, це не так. Тому що не можна ані людей на тротуарах збирати, збивати ані на дорозі, ані в лонах матерів. Як казала свята мати Тереза, якщо мама може вбити свою власну дитину, то хто заборонить мені чи тобі вбити одне одного? І йдеться передусім про це, ні про що інше. Тому не треба ля-ля і не треба говорити дурниці. А це дурниці. Добре, ще з точки зору біології, тому що релігійний чи моральний аспект, я так розумію, ці аспекти взагалі не розглядаються, бо це фу-фу-фу, не можна, це там, на що це там, ви там лізете комусь і в когось там питаєтеся, що там чимось займається. Так питання не про секс, питання про життя іншої людини. Розумієте різницю? Ні, не розумієте. Чому? Тому що постабортний синдром викидається з свідомості людини. І людина не готова просто з цим жити. Коли говориться про те, що ні, це тільки жінка має вирішувати, це так, звучить так само, якби ось був Homo sapiens, людина розумна, були там пітекантропи, австралопітеки, і окремо жінка, окремий вид людини. Чи така підлюдина така трошки, так? Того, що от чоловіки – це от люди, вони не мають права вирішувати, має право вирішувати жінка. Так, стоп, чекайте. Тобто, чоловік і жінка – це не людина? Це не один той самий людський рід. Тільки жінка має право? Звучить якось так. Ну, я розумію, коли, наприклад, дитина якась там неповнолітня або неповносправна, не знаю, каже, що корова – це ж одна тварина, а бик – це інша. Ну, але ми ж то з вами розуміємо, так, що це та сама тварина. Ну, тільки то чоловіча особина, чи самець, а то самка. Про тварин ми так говоримо, так? А про людей кажемо, що це чоловік, а це жінка, але разом це людина. Чоловік окремо людина і жінка окремо це людина, але не може жінка сказати, що от справа, там, не знаю, народження дітей – це не чоловіча справа. Ну, чоловіча справа і зачинати тих дітей, і народжувати, і спільно з жінкою приводити на цей світ і виховувати. Тому що питання не тільки в сексі, питання в дуже багатьох і багатьох аспектах. Але передусім, з точки зору біології, генетично дитина не є мамою. Вона є в мамі. І кожен з нас був в мамі, і слава Богу, за наших батьків і мамів, завдяки яким ми прийшли на цей світ. Але казати, що це окрема істота, що жінки – це хтось одне, а чоловіки – це зовсім інше, ну то передаю привіт палкий. Ні, жінка – це теж Homo sapiens. І це один той самий вид. І ми так розмножаємося. Не бронькуванням, не аплодисментами, не через уть. А от розмножаємося саме так, як розмножаємося. На закінчення цієї теми лише одне скажу. Причина цих дискусій, причина цих хворих коментарів полягає не в аргументації і не в аргументах. Причина цих коментарів полягає в зраненому серці. В серці, яке кривоточить від постабортного синдрому. Людина вбила дитину, і тепер вона буде писати що завгодно. Навіть якщо це буде суперечити логіці.